їх називають елітним підрозділом, але хіба це має значення для воїнів ЗСУ? Окупанти зі Псковської дивізії ворожого війська засіли у лісопосадці Запорізької області. Потрапити сюди – велика честь і відповідальність для кожного російського солдата. Не самі, а з технікою готувалися до маневру. Ці кадри оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України. Гурівці побачили ворога і відпрацювали вогнем. Ракетний удар був успішним. Розвідники знищили два важких російських трали та особовий склад всередині військових машин окупантів. Ще чотири броньовики з псковським десантом спробували втекти, але невдовзі по них теж прилетіло. Згоріли усі бронемашини ворога. Зокрема, нові російські БМД-4. Росія зазнала найбільших втрат у жовтні, каже керівник штабу оборони Великої Британії адмірал сер Ентоні Радекін в інтерв'ю BBC. Він оцінив загальні втрати Росії у 700 тисяч від початку вторгнення. Russia is paying an extraordinary price. Росія платить надзвичайну ціну за незаконне вторгнення Путіна. Жовтень був найгіршим за показником жертв для Росії. В середньому понад 1500 людей були або вбиті, або поранені щодня. Кожного дня. І це за невеликі шматки землі. Сили оборони і минулої доби ліквідували понад 1300 військових російської армії. Зокрема, на Курщині. Там, заявляють у Генштабі, росіяни намагаються штурмувати наші війська. Однак наші військові здатні працювати і в тилу ворога. Не взяти страхом крізь дернищі. Воїни ССО в Курській області знищили 14 ворогів. Троє росіян вийшли з білим прапором. А ці кадри з самого Курська. Біженці із Сучі вийшли на мітинг. Від місцевої адміністрації вимагають визнати, що триває війна. А ще обурюються, що евакуації з Суджанського району немає. Покажіть мені тих людей, які вас тут зібрали. Ми самі. Ні. 6 числа зайшли українські війська. Чому нема евакуації? Чому досі там перебувають люди? Чи почують ставленики Путіна тих, хто всі 10 років мовчав про криваву війну Росії проти України? Стежимо далі. Тим часом українська розвідка вже почула. ГУР опублікувала, ймовірно, перші радіоперехоплення спілкування військових КНДР у зоні бойових дій у Курській області. У ГУР стверджують, розмови датовані 9 листопада цього року. Ремонтник у ПАКТО, повертайся, прийом. Тхе Джіль, я ремонтник, прийом. Я тебе прошу, почекай. 4-й, повертайся. 3-й, повертайтесь, прийом. Ганна Рибалка, 5 канал. Російський прапор ще в одному українському селі. Ворог заявляє про захоплення Новоселидівки, що на Донеччині. Це менш ніж за 10 кілометрів від Курахового, про план окупації якого загарбники говорять вже не перший місяць. Ворог проривається і у сусідню Сонцівку. ЗСУ нищить ворожу піхоту просто на вулицях населеного пункту. Аналітики проєкту Deep State показують просування росіян від початку листопада. Цитата. Якщо не взяти під контроль проблему з флангами, дуже скоро вона перетвориться на чергову катастрофу. У понеділок зранку ворожий обстріл зруйнував дамбу Курахівського водосховища. Масштабних підтоплень немає, але рівень води піднімається, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Тактику росіян пояснюють у Центрі протидії дезінформації.
Вкрай складна ситуація в Курахове. Ворог проривається до міста, ворог фактично флангами його обходив і зараз фактично намагається прориватися в саме Курахово малими групами. Це відбувається. Ворог традиційно зараз останнім часом діє наступною тактикою по 5, по 6 людей, групи намагаються заходити в місто, закріплюватись у будівлях і потім забезпечувати підхід підкріплення. Зібрали підкріплення на 50 тисяч військових і знову невдало. Контрнаступ ворога в Курській області перетворюється на катастрофу. Принаймні, так вважають військові аналітики німецького видання Bild. Вже кілька днів, як росіяни намагаються влаштувати масштабну операцію. Але натомість змогли повернути під свій контроль лише два невеликих селища – Дар'їно та Погребки. Кремль платить високу ціну. Лише в одній спробі штурма – зо 30 знищених бронетранспортерів та понад 200 ліквідованими і пораненими серед особового складу. Ці цифри підтверджують у 95-й десантно-штурмовій бригаді ЗСУ. Кажуть, що остаточно відбили бажання до наступу у російських морпіхів із 810-ї бригади. Атакує на фронті і продовжує погрожувати усім цивільним. У понеділок зранку в повітряних силах ЗСУ повідомили про пусковий маневр одразу 8 бомбардувальників Ту-95. Країна завмерла в очікуванні масованого ракетного обстрілу. В повітря злітали і носії кинджалів МіГ-31К. Але, зрештою, усе виявилося лише імітацією атаки. Що означають такі масштабні тренування ворога? Не хочеться якби прогнозувати і брати на себе відповідальність, але мені здається те, що ворог відпрацьовує саме синхронні завдання удару різними засобами. Щоб в одну умовну ціль прилетало одразу декілька різноманітних ракет. Це, наприклад, було під час спроби прорвати протиракетну оборону Києва. Це будемо публічно, це вже ставній випадок, коли от у Києві поставили Петріот, то тоді ворог одночасно спробував вдарити і крилатими ракетами, і дронами, і кінжалом, і балістичними ракетами, так, щоб вони цей Петріот, вони атакували за мінімальний можливий час. От, наприклад, рівно там умовно там о 12:00. От щоб всі ці цілі, от він мав відбувати одночасно. Якщо ворог проводить такі тренування, а це ресурси. Це льотний час безпосередньо самих бортів, це підготовка до атаки, це повна симуляція, залучення величезної кількості всіх служб. Вочевидь, найближчим часом дуже висока вірогідність того, що ворог спробує завдати комбінованих ударів. Олексій Пасак, «5 канал». Переговори між Україною та Росією можуть відбутися раніше, ніж усі очікують. Принаймні, на це розраховує новообраний президент Сполучених Штатів. Після перемоги Дональда Трампа на виборах його прес-секретарка вже заявила, що перший день офіційного вступу на посаду глави держави передбачає організацію діалогу між Києвом та Москвою. А тепер і президент Фінляндії, який мав розмову із Трампом, натякає, що ці переговори можуть статися ще до інавгурації, запланованої на 20 січня. Олександр Стуб говорить і про 4 передумови, обов'язкові для досягнення миру. На мою думку, Україна має вирішити 4 речі. Перша – це питання територій, і тут ми не знаємо, до чого все дійде. Друга – гарантії безпеки. Тому, ймовірно, територія і гарантії безпеки на цих переговорах ітимуть пліч-опліч. І звісно, на мою думку, врешті-решт, членство в ЄС і НАТО. Третій пункт – правосуддя, тобто звинувачення російських військових злочинців. А потім найбільш зрозуміле питання – це, власне, відновлення країни. Але це складно обговорювати в нинішній ситуації. Я думаю, що ми в Європі і решта світу повинні зрозуміти, що Дональд Трамп дуже серйозно налаштований на укладення мирної угоди якнайшвидше. Я вважаю, що існує вікно можливостей для цих переговорів між виборами у США та
днем інавгурації. Подивимося, що станеться. А що станеться у Курській області? Путін досі очікує, що його військо зможе повернути контроль над власною територією ще до офіційного вступу Дональда Трампа на посаду. Про відповідний наказ Кремля повідомляє видання The Telegraph. Україна натомість не зважає на московський план. Бригади ЗСУ показують дедалі більше кадрів, як саме вони ламають великий російський контрнаступ. Працює і дистанційне мінування, і великокаліберні удари, і, звісно, сотні FPV-дронів. Що сталося на Курахівській дамбі? Обласна військова адміністрація говорила про руйнацію греблі через ворожий обстріл. Утім, журналісти ТСН оприлюднили ексклюзивні кадри, які більше схожі на контрольований підрив. Вибух на Курахівській дамбі. Ексклюзивні кадри того, що сталося на конструкції, отримала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. На них видно, як все злітає у повітря. Від учора вода із Курахівського водосховища наповнює річку Вовча в бік сіл Богатир, Андріївка та Олексіївка. Місцева влада запевняє, сильного підтоплення не буде, Кураховому вода не загрожує. А що загрожує росіянам на Курахівському напрямку? Попри шалений тиск, ворог продовжує діставати сувору відповідь ЗСУ. Працює 33-я механізована бригада і українські леопарди. Давай, тримай зараз до жінки. Олексій Пасак, 5 канал. Дуже особливе кадрове рішення. Найближчим часом Дональд Трамп має оголосити про призначення спецпредставника США, який очолить процес переговорів Києва та Москви про припинення війни. Про це повідомляє телеканал Fox News, посилаючись на власні джерела. Під час попередньої каденції Дональда Трампа спецпредставником Держдепу США з питань України був Курт Волкер. Я пригадую час, коли пан Волкер, Курт Волкер, був представником саме під час попередньої каденції Трампа по Україні. Він зробив дуже багато корисних справ. Спецпредставник президента США по Україні – це важливе питання. Воно дозволить Трампу отримувати набагато більше реальної інформації з місць подій. Але що буде, якщо пропозиції Трампа не спрацюють і Київ відмовиться від поступок на користь Москви? Видання «Таймс» посилається на джерела в Міноборони і стверджує, що Україна готова створити найпростішу ядерну бомбу за кілька місяців, якщо США раптово припинять військову підтримку. Водночас українські оборонці буцімто лишилося менше року, щоб зняти з конвейера власну балістичну ракету з дальністю польоту у 1000 кілометрів. Принаймні, це стверджують джерела західних ЗМІ. Але це лише план, а війна триває вже сьогодні і точно не закінчиться завтра. В Центрі протидії дезінформації говорять про важливість Курської операції. Адже самоутримання ворога в боях на власній території дозволяє захистити прикордоння Сумщини від наземного вторгнення. Російський контрнаступ триває і продовжує зазнавати масштабних втрат. Я бачив, західних медіа писали, що ворог готує наступ на Курщині. Ворог вже розпочав його фактично. Перевірка боєм є частиною наступу. Вже є втрати у ворога суттєві. Станом на 12 листопада ворог втратив не менше 77 одиниць техніки. Це стосується БТРів, це стосується БМП-3, це стосується баги, це стосується танків Т-80, буквально за останню добу. В сумі було задіяно 29 одиниць техніки. Ці спроби були відбиті силами, знову ж таки, нашої армії. І значна кількість морпіхів російських лежить в лісах Курщини. Завдяки роботи наших дроноводів, завдяки
роботі нашої піхоти, десантників і не тільки. А як саме на Курщині працюють українські оператори FPV-дронів, у найкращих ракурсах демонструють наші захисники. Феєричний рух 810-ї бригади російських морпіхів із рідної землі прямісінько у пекло. Олексій Пасак, п'ятий канал. Увірвалися до Куп'янська, як на параді. Ворог зміг просунутися з лиману першого до одного із ключових міст Харківщини. Залучив дві колони з бронемашинами та танками, один легкоброньований транспортер із піхотою. ЗСУ поцілили ще у лісосмугах. Ще одному вдалося прорватися до міста. Зо півтора десятка окупантів намагалися сховатися у будинках, але були знищені. Про це повідомили аналітики проєкту «Deep State». Ситуацію з ворожим проривом п'ятому каналу прокоментував секретар парламентського комітету з нацбезпеки. Якщо ми говоримо про Куп'ян, це такі випадки, знаєте, прориву противника там на деяких містах, він там на авось, оце російське, вони проскочили і так вийшло. І це от тому, що є приклади на інших напрямках фронту, де в них це виходить, як вони там то в Курахово заскочили, то ще десь. Знову ж таки, через відсутність професійної високоешелонованої оборони, на яку не вистачає просто-напросто ресурсів у командирів, хороших командирів, які на тих напрямках є. Спробу прориву підтвердили і у Генштабі. Кажуть, що для штурму ворог залучив і установку розмінування. Частина загарбників переодяглася в однострої ЗСУ. Загалом ворог наступав у 4 хвилі. Причини, чому саме Куп'янськ так цікавить окупантів, пояснюють військові експерти. Чому такі запеклі бої поблизу Куп'янська? Куп'янське – це ключовий логістичний хаб. Окупантів цікавить Куп'янськ вузловий. Величезна залізнична станція, яка дасть можливість їм значно покращити логістику. Саме за рахунок залізничного шляхосполучення, як з Російською Федерацією, так і окупованими територіями Луганської області. В якому стані буде Куп'янське вузловий внаслідок, якщо негативних сценаріїв Збройних сил України залишені. Якщо залізничні колії не будуть підірвані, то відповідно будуть великі запитання. Великі запитання у бійців на Харківщині. І щодо найближчих місяців на фронті. Після зміни керівництва та політики США. Дехто вважає, що із Трампом союзники можуть навіть збільшити військову допомогу. Але що Україні доведеться зробити натомість? Зміни хорошо. Зміни – це добре. Можливо, буде набагато більше підтримки. Крім того, в уряді Сполучених Штатів є свій план, як закінчити цю війну. Єдине, що мене збентежило – це фраза Трампа про 24 години. Тому що ми ніяк не можемо віддати ворогу нашу землю, тому що тоді це все може продовжитися. Може бути тільки повноцінна перемога. Не віддавати жодної території, ні в обмін на будь-що, ні під які домовленості на переговорах. Тому що росіяни вже довели, яким є потім результат цих переговорів. Там, де згадки про мирні угоди, там і відчуття бурі, яка поступово насувається на фронт. В кінці третього року Великої війни вона сама перетворюється у смертельно небезпечну, але вже буденну працю. Її почали, і рано чи пізно треба її завершити. Мабуть, для більшості людей це просто вже на характері. Для більшості людей це просто робота, як кажуть, на характері. Звісно, можна кинути все і втекти, а який у цьому сенс? Адже завтра росіяни будуть у наших домівках. Ось так і надихаєшся тим, що у тебе є сім'я, і тим, що захищаєш цивільних. Звичайно, хочеться ротацію і трохи відпочити від цього. Але всі розуміють, що зараз на це немає часу. Якщо ми підемо, то це буде кінець. Не буде вже куди повертатися. Тоді вже і повертатися не буде куди. Олексій Пасак, п'ятий канал.
Війна в Україні тепер закінчиться швидше. Принаймні, президент Володимир Зеленський розраховує на це і на участь нової адміністрації Дональда Трампа у мирному процесі. Про це говорив в інтерв'ю Суспільному. Зауважив, що із Трампом має конструктивний діалог, і США дає Києву пояснити українське бачення миру. Але чи є конструктивна взаємодія між Україною та Німеччиною? Вперше за 2 роки канцлер Олаф Шольц поговорив із Путіним, але у Києві ці ідеї не потішилися. Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію. Ізоляцію Росії. І вести перемовини, як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися. Так, як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити, Мінська-3 не буде. Нам потрібен реальний мир. І хоча Шольц закликав Путіна припинити війну та вивести війська, там продовжують говорити про так звані нові територіальні реалії. Не можуть створити нових умов на полі бою, то намагаються тиснути інформаційно. Російська пропаганда заявила про захід ДРГ на територію Чернігівщини. Оприлюднили і відео з прикордоння, де окупанти встановлюють триколорну ганчірку біля річки Судость. В Держприкордонслужбі України прокоментували цю ситуацію 5-му каналу. Наголосили, ворог більше говорить, ніж робить. Прориву кордону немає. Загроза від ворожих диверсійно-розвідувальних груп нікуди не зникла. Ні для Чернігівщини, ні для Сумщини, ні для Харківської області. Хоч і російські пропагандисти заявляли, що вони, що російська ДРГ зайшла в Греміч, але місто вони не переходили, і населений пункт Греміч знаходиться по цей бік річки. І зазначу, що, звісно, там кілька населених пунктів в цій місцевості, вони є, але населення там не проживає. Знову ж таки, через ускладненість логістики, щоб люди туди діставалися, і загрозу їхньому життю, яку несе ворог. Тому треба тверезо дивитися на ситуацію. Наші воїни тримають цей напрямок повністю. Не йде мова про прорив кордону. Вже понад 100 днів, як ЗСУ прорвали кордони з Курською областю. Складний бій на російській території триває. І подекуди українські спецпризначенці проводять операції, щоб визволити з оточення побратимів. Прорив на 2 броньованих «Хамві» і оператори ССО врятували 16 бійців із інших сил оборони. Хочу подякувати 73-му центру за евакуацію з окруження. Дуже дякуємо вам, щоб допомогли нам виїхати на нашу землю. Нема за що, хлопці, всі раді допомогти. Значить, евакуювали. Бригада. Бригада, 3 військовослужбовця. Загальна кількість військовослужбовців. 3, 10 і 3 чоловіка. Всім дякуємо. Слава Україні. Своїх рятують, ворогів нищать. 73-й морський центр спеціальних операцій діє не лише на українському півдні, але й за межами кордонів України. Кадри диверсії в російському тилу на Курщині від українських спецпризначенців. Олексій Пасак, 5-й канал. Переговори у жахливому нормандському форматі є ризик побачити знову. Так на дзвінок німецького канцлера до російського президента відреагував екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Підтримав позицію Володимира Зеленського. Каже, що розмова Олафа Шольца із Путіним може відновити діалог, в якому намагаються створити рівноцінну відповідальність і Росії, і України у конфлікті. Джонсон наголошує, саме Росія агресивна.
агресор. Вторгнення нічим не виправдане. Єдиний шлях не зраджувати реальність і завершити війну – це швидко посилити позиції Києва. А в Москві, вочевидь, вкрай потішилися дзвінком із Берліну. Розговор стався по ініціативі германської сторони. В этом, конечно, його важність. Ця розмова відбулася з ініціативи німецької сторони. Ось чому вона важлива. Йде пошук, або радше спроба зіставити наші позиції. Політична воля дізнатися російську позицію з перших уст. Це те, що не може не викликати задоволення. Але були і досить детальні, відверті дискусії. Насамперед, на українську тему. Звісно, ми не можемо говорити про якийсь збіг думок тут. Тут досить глибокі розбіжності, але сам факт діалогу є дуже позитивним. Куди цікавіше побачити реакцію кремлівських вуз наступного тижня, коли у Варшаві відбудуться найважливіші переговори щодо російсько-української війни. Принаймні, такий рівень зустрічі задає очільник польського МЗС Радослав Сікорський. Формат – Веймарський трикутник плюс. Німеччина, Франція, Польща та Україна. Долучиться і Кая Калас, екс-прем'єрка Естонії, яка незабаром стане головною дипломаткою Європейського Союзу. Дипломати говорять, а міни працюють. І знову на російській території. Командувач сухопутних військ ЗСУ повідомив про масштабні втрати росіян на Курщині. Лише на одному напрямку завдяки мінним загородженням загарбники втратили 17 одиниць техніки. І це третина від усієї броні, яку ворог залучив під час штурму. А вже в Україні, на Покровському напрямку, у росіян раптово згоріло 200 мільйонів доларів. 414-й полк ударних безпілотників «Птахи Мадяра» виявив прихований «Борисоглебськ-2». І для цієї рідкісної системи російського РЕБ ніч на суботу стала останньою. Застосовується такороста для виконання ряду задач, в тому числі для виводу з ладу систем управління військами. Виявила самохідну установку на населеному пункті Сергіївка в околицях Покровська. Очам, чесно кажучи, не повірили. Відпрацювання реалізовано нічним доктором 414-го окремого полку «Птахи Мадяра» в звичайній манері. Зараз ви бачите безпосередньо нанесення вражень по тому екзотичному хробаку. На, короста. Жирна ціль. Жирна. Велика удача. Тяга! Мазав! Олексій Пасак, 5 канал.